Юля Волкова повелася із зомбі. Татушка знялася у російському фільмі «Зомбі канікули 3D» з автоматом у руках. А сьогодні потрапляє під роздачу моїх коректних та не дуже запитань. Юля, кого було розстрілювати зомбі? Після своєї ролі ходите в кіно на фільми ужасів? Чесно сказати, взагалі не моя роль ужасів, не моя роль, не мій жанр фільму. Я не люблю вообще все, что связано с вампирами, с кровью, с зомби. Но здесь было интересно, что, во-первых, это главная роль, во-вторых, это экшен. Цікаво, що Лєна Катіна, з якою за часів популярності тату Юля гралася у фейкове лесбійське кохання, у серпні вийшла заміж. Ви не повірите, але Юля про це дізналась від мене. Я тепер теж це знаю від вас. Навіть так? Ви були на свадьбі? Ні, мені ніхто туди не приглашав. Ну, я знаю, что вот еще в декабре прошлого года вы говорили в интервью, что с Леной вы созвонитесь раз в год, и, в принципе, вы не подруги, не общаетесь. Да, что заставило снова воссоединиться? В Киеве будет концерт скоро? Я думаю, что миллионы поклонников во всем мире, которые все-таки ждут, хотят, жаждут, мечтают. Плюс все-таки это история. Тату – это не просто какой-то там однодневный проект, это история, которая покорила, завоевала. Финансовая выгода тоже, я так понимаю, зависит. Больше даже, я думаю, здесь вопрос не в финансах. Ні, Лена, деньгами не купиш. До речі, чуєте, як Юля розмовляє? Вже більше року вона відновлюється після операції на голосових зв'язках. Цікаво, чи на сцені усе витягують бек-вокалістки? А як на сцені петь? Петь, бек-вокалістки, я пою. Не могла не спитати. Мене просто шокують постійні зовнішні перетворення Юлі. Ви зараз блондинка, да? Стробері блонд називається. Я взагалі завжди блондинка, у мене рідний цвіт світла. Беленька, просто уже 10 лет в чорному цвіті, я, чесно говоря, немножко подустала. Хочеться чогось більш теплого, свіжого. А ще Юля то накачає в губи до біса силикону, то нататуює такі штучні брови. Ви спочатку зробили пластичну операцію, да, а потім уменьшили опять розмір. Це так перестарались немного, или як це було? А просто воно как-то само розсосалось, я більше поки нічого не хочу робити. Само розсосалось? І куди пішло? Чи може черговий бойфренд не схотів цілувати вареники? Ви, вроді би, як, от, сходять слухи, недавно розсталися з молодим чоловіком. У мене з личною життям все в порядку. У мене є любимий чоловік, якого я люблю. А розставання вже є така. Сошлись, розстались, ругались, новий. Ще ж тут час, мені все добре. За рахунок бойфренда та самими співами ситим не будеш. Тому Юля замалювалась дизайнером взуття. Замахнулася на популярність Крістіана Лубутена. Ви поки в балетках Шанель, а не в собственному, да? Я так понимаю. Еще не вышло вашего. У меня много в обуви, я вообще поклонница. С сентября у нас онлайн-магазин запускается, а после Нового года у нас открывается магазин. И наостанок трохи компромату. У Юлі ж був бурхливий роман із Дімою Біланом. Як на мене, піар спільної пісні. Тим паче, що... Никита Джигурда сказав, що Сергій Лазарєв, Діма Білан геї. Які у вас тоді були з ним відношення? Не знаю, взагалі. Какой кошмар. Не коментирую, це були відношення. Не знаю, геї, не геї, я свічку не держу. А з ним був Роман. Прекрасний мальчик. А вже цього тижня чекай на дует тату у повному складі ексклюзивно у студії «Підйому».